ФБР розробило анонімний меседжер, який допоміг затримати понад 800 осіб у всьому світі. Про це з посиланням на Washington Post повідомило Радіо Свобода. Ідея операції спецслужби розробили після того, як були заблоковані два анонімних меседжери, і зловмисникам потрібна була нова платформа. Тоді ФБР розробило меседжер Anom. Застосунок поширювався в злочинному середовищі через інформаторів. У 2018 році детективи під прикриттям змогли переконати в надійності Anom австралійського наркодилера Хакана Аїка, який порекомендував меседжер кримінальним босам. Їх приклад наслідували злочинці нижчої ланки. В цілому, як повідомляє видання, застосунок використовували на 12 тисячах телефонів злочинні синдикати понад 100 країн. В контексті цієї новини про успіхи ФБР буде цікаво нагадати і про досвід звичайних українських IT-волонтерів. Ще в 2016 році реалізували подібну операцію по поширенню серед проросійських бойовиків та російських військовослужбовців спеціалізованого додатка «Кроп у кроп». На десятках російських сайтів, сторінках російських пропагандистів і блогерів, до яких хак-активісти Українського кіберальянсу отримали прихований доступ, були поширені повідомлення з порадою встановлювати саме додаток «Кроп у кроп». Ніби цей додаток допоможе здійснити DDoS-атаки сайтів «Інформнапал», «Миротворець» та інших ресурсів. Насправді, цей додаток лише імітував DDoS-атаки і паралельно приховано переслав інформацію зі смартфонів агресора. А реалізував цей додаток переселенець зі Сходу, юний хакер Олександр. У 2014-му, коли йому було всього 16, він ще вчився в школі, і йому довелось залишити рідний дім в окупованому бойовиками Донецьку і разом з батьками переїхати у Львівську область. Він професійно займався програмуванням і зміг застосувати свої навички проти бойовиків, які окупували його рідне місто. Його першим волонтерським стартапом, який згодом привів його до Українського кіберальянсу, стало створення інтернет-ресурсу для зламу російських бойовиків і найманців – «Армія Новоросії». Цей ресурс імітував закриту соціальну мережу для реєстрації адептів російського світу. Успішно збирав персональні дані, поштові адреси і телефони терористів. Зібрані дані передавали в базу центру «Миротворець», волонтерам міжнародної спільноти «Інформнапалм» та українським хак-активістів для подальшої обробки. Саме завдяки цій інформації хак-активістам Українського кіберальянсу, до якого Олександр увійшов у 16-му році, вдалося провести низку успішних кібероперацій. Зокрема, злам організації «Союз добровольців Донбасу», злами військових комендатур російської окупаційної адміністрації, а також російських пропагандистів та їх кураторів з Кремля. Всього було заражено і зламано понад 2,5 тисячі телефонів, серед яких були не тільки рядові любителі «руського міра» з окупованої території Донбасу, але й бойовики, російські військовослужбовці і пропагандисти з території Російської Федерації. Звісно, росіяни, дізнавшись про те, як вишукано найманців і бойовиків розвели на закриту інформацію, поспішили шукати слід Держдепу, приписуючи результати операції не тільки спецслужбам України, але й навіть США. Таким прогресивним способом юний програміст-переселенець з Донбасу показав, що в Україні багато талановитих креативних патріотів, які борються за незалежність і цілісність країни. Приклад цієї операції неодноразово наводився волонтерами «Інформнапалм» як на тематичних міжнародних конференціях з кібербезпеки, так і у неформальному спілкуванні з іноземними журналістами, дипломатами і експертами, як наш досвід асиметричної протидії російській агресії в інформаційному просторі.